Його солодкий присмак приваблює гонщиків з усього світу. Амбітні, цілеспрямовані, професійні. Вони готуються до цієї події місяцями, витрачають шалені суми, ризикують власним здоров'ям та життям. І все заради одного – статуетки бронзового бедуїна, символу Дакару. Щойно тут пролетів літак, і саме так мешканці Ліми спостерігають за біваком, який розташувався тут, на березі Тихого океану. До речі, якщо подивитися зверху вниз, ми бачимо абсолютно весь бівак. Тобто ми бачимо і місця, де проходять і технічні, і адміністративні перевірки. А також, якщо приглянутись трошки сюди ближче, то там відбувається так званий передстарт. Тобто учасники пробують виїхати на Дакар. Щороку кількість учасників міжнародного ралі-рейду зростає. І коли вона наближається до 5000 екіпажів, організатори перестають приймати заявки. Це робиться спеціально, адже є межа, за якою організаційні можливості Дакару вичерпані. А це в першу чергу безпека, що є головним гаслом при проведенні Дакару. Щодня група з 2000 людей, серед них і організатори, і самі учасники, а також сотні машин, літаки та гелікоптери перетинають відстані іноді до 1000 кілометрів. До цьогорічного марафону єдина українська команда Sixt Ukraine та 2+2 готувалася більш ніж ретельно, враховуючи досвід попередніх років. Аби почуватися впевнено, автомобіль вдосконалювали максимально, не виходячи за рамки, дозволені регламентом. Адже якщо організатори виявлять у вашому авто заборонені системи, вирок буде суворим – дискваліфікація. Яскравий приклад – Хаммер Робі Гордона. В одному з етапів організатори вирішили перевірити систему впуску у хаммері хулігана Робі Гордона. У підсумку перегони продовжити йому дозволили, а от після фінішу все одно дискваліфікували. Наш помаранчевий автомобіль Mitsubishi L200 Triton долатиме перешкоди з новим потужним двигуном у 300 кінських сил та новою підвіскою. Ну а щоб уникнути несподіванок, команда механіків взяла із собою солідний зіп з комплектуючих. Але вдосконалений автомобіль – це ще не все. На Дакар 2013 Sixt Ukraine їде на 100% українським складом. Француза Лорана Ліхтлехтера замінив не менш досвідчений український штурман Володимир Дем'яненко. Відомий вдалими виступами на Дакарі у складі команд КАМАЗ Мастерс та Овердрайв. Тому для команди ці перегони можуть стати подвійним випробуванням, адже запорукою успішного результату є злагоджена робота екіпажу. 4 січня команди пройшли передстартові перевірки та отримали всі необхідні дозволи. А тепер розглянемо склад учасників Дакару 2013. Однією з найчисленніших традиційно є категорія автомобілі. У стартовому листі зібрався увесь зірковий склад пелотону: Насер Аляттія, Робі Гордон, Стефан Петрансель, Нані Рома, Карлос Сайнс, Юн Міцухаші, Леонід Новицький, Вадим Нестерчук та ще низка досвідчених пілотів, які дійсно покажуть красивий Дакар. До речі, на цьогорічні перегони українська команда ставить амбітну, але досяжну мету – фінішувати у топ-10. А от найчисленнішим є мотозалік. У цій категорії представлені майже 200 учасників – ті, хто їде у так званій групі ризику. Дистанцію доводиться долати майже стоячи. І травми тут найважчі, смертей, відповідно, найбільше. Щоправда, цього року інтриги не буде. Один з головних фаворитів – Марк Кома – не братиме участі у Дакарі 2013. Вдалася в знаки травма. А от серед вантажівок увага традиційно буде прикута до камазівців – екіпажів Ніколаєва, Ардавічуса, Мардієва та Кармінова. І також усім відомих Лопрайса та Дероя. До речі, саме він має найкращі стартові позиції у цьому році. А от більш детально про кожен з екіпажів ми будемо розповідати вже у наступних випусках. Поки що ж повертаємося до самих перегонів. Отже, Дакар 2013 вже має всі шанси поставити низку рекордів за висвітленням кількістю учасників та складністю траси. Дакар 2013. Час проведення – з 5 по 20 січня. Довжина траси – 8432 кілометри. Сумарна довжина спецділянок – 4146 кілометрів. Найдовший етап – 9-й – 852 кілометра. Найкоротший етап – 1-й – 250 кілометрів. Найвища точка перегонів – 4800 метрів. Ми не знаємо, що буде. Да? Можливо, там щось таке підготовлено, що ми не знаємо. З того, що я очікую, то піско-наска повинен бути, це третій день.
важка ділянка. Потім Арекіпа Аріка, я думаю, що буде важка ділянка. Думаю, що складна буде ділянка перед днем відпочинку, це Сальта Сан-Мігель де Тукуман. І після дня відпочинку буде довга складна спецділянка. А от фініш відбудеться 20 січня у Сантьяго. Тепер курс на подіум. У перший день перегонів на учасників чекають 13 кілометрів бойової траси. Відрізок невеликий, але саме він дозволить, як то кажуть, вкататися і відчути трасу. Тож учасникам варто пам'ятати, легкої дороги Дакар не обіцяє. Ну що ж, на старт!